Білосніжна усмішка. Про неї мріють чимало людей, однак їжа, спосіб життя, шкідливі звички впливають на колір наших зубів. Як зробити їх білішими, світлішими? Як відновити природній колір зубів? Сьогодні говоримо разом із Ольгою Дідіцькою, експерткою з косметичного відбілювання зубів. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Розпочнемо із загального. Що таке відбілювання зубів? Відбілювання зубів – це процес видалення пігментних плям з твердої тканини зуба, під час якого не руйнується структура емалі, структура зуба. І за допомогою спеціальних активних сполук, як перекисю водню або перекисю карбаміду, ми відбілюємо дентин, так би мовити, емаль. І зубки в нас стають світліші на 5-12 тонів. Ого, так. Ось про це, за який час ми отримуємо такий колір, ми ще поговоримо. Але попри те, що в Україні ця процедура не нове щось, так, вона поширена, активно люди нею користуються, все одно багато людей хвилюються, як це відбувається, які матеріали, що застосовують. Отож, про препарати, які використовуються і які, зокрема, використовуєте ви. Так, під час процедури відбілювання використовується спеціальні гелі, які містять 35% відсотків перекисю водню, захисний кофердан на м'яку тканину, тобто на ясна, і захисний гель спеціально для ясен, для твердої тканинки зуба, щоб зняти запалення і щоб люди, наприклад, під час процедури не відчували чутливості поміж і після процедурки. Я не знаю, чи усі розібралися і зрозуміють, що це і як це, але основне і головне, що хвилює усіх, чи вони є безпечними безпечні для нашого організму в цілому, так і для ротової порожнини. Вже з 1868 року почали відбілюватися зубки, і маса досліджень було. Зараз на даний час, в наше століття, виявилася така спеціальна технологія від Beyond, каліфорнійський університет довів, що безпечне холодне світло шкідливого впливу немає на зубну емаль, на тверду тканину зуба, повністю поганим чинником не впливає. Так. Якщо говорити, кому потрібно, можливо, обов'язково робити відбілювання, чи є тут якісь от вже покази, так, що от в таких-то випадках обов'язково краще їх відбілити. Чи ні? Чи є у мене бажання? Дивлюся я у дзеркало, мені щось от недостатньо білосніжно, я не знаю, не відтіняє моя помада, мої зубки, і все, можеш спокійно звертатися. Це найбільш для тих, хто вживає фарбувальні речовини, тобто продукти харчування. Кава міцна, міцний чай, тютюн, ось шоколад, надмірно червоне вино. Хто має старі реставрації, спадкові чинники, хто має досить... Тобто шкідливі звички, а да, генетика, так? От, так, від народження. Спадкові чинники, так, генетика також впливає, ну, передається, і зубки, наприклад, в кого жовтуватого кольору, в кого світліші. Ну, це, наприклад, залежить від кості, від кісточки, яка міститься в нас, яким кольором кістка, таким і в наші зубки. От генетика – одна справа, а от про їжу ви наголосили. Мені здається, що тут абсолютно у всіх страждає усмішка від того, що ми споживаємо щодня. Так. Але чи є якісь вікові обмеження? Тобто, з якого віку ми можемо взагалі дозволяти собі це робити? Є. І, можливо, навіть до якого віку, так? Адже з віком теж, відповідно, у нас наші зубки вже не такі сильні, так, як би хотілося. Вікові обмеження є. До 18 років заборонено робити клінічне відбілювання. Але до якого віку, в принципі, немає різниці? Да, немає різниці, скільки, як забажають. Коли і кому не можна взагалі робити таку процедуру? Чи є якісь протипокази? Є. Протипокази є, звісно, мамам, які годують. Не можна вагітним і не можна неповнолітнім, тих, хто не досягнув 18 років. Як правильно підготуватись до цієї процедури? Насамперед, мене цікавить, чи потрібно обстежити свою ротову
порожнину напередодні, я не знаю, залікувати спочатку усі зубчики. От чи є тут якась схема? І вже в сам період, коли ми робимо собі відбілювання, за день до того, щось можна, не можна робити зі своїми зубами? Так, підготовка досить така простенька. Значить, гігієна ротової порожнини в першу чергу. Потім ми перед самою процедурою беремо вітамін С за 90 хвилин до процедури випиваємо. І ще ібупрофен. Угу. Чому вітамін С? Вітамін С спростить нашу процедуру, зробить її простішою. Угу. І ібупрофен захищає пульпу зуба. Це теж дуже є важливо під час виконання. Сама процедура, вона довго триває? Ні, півтори години. Півтори години? Так. Під світлом, під лазерним світлом ми лежимо три підходи по 12 хвилин. Угу. Ось підготовка, огляд, вибір бажаного кольору. Ну, це все от півтори години у нас складає. Це боляче? Якщо порівнювати, я не знаю, там, можливо, з професійним очищенням зубів. Це похоже, схоже, так, угу. Це схоже з професійним, з професійною гігієною. Ні, не боляче через те, що активний гель, який знімає чутливість, який забирає запальні процеси, щоб в нас їх не було. І через те, що я вже повторююся, що лампа холодного світла – це кисневе відбілювання і досить безпечно. Готуючись до такого процесу, мріючи про ідеальну усмішку, чи можна обрати відтінок, обрати колір, я не знаю, прийти з фотографією якоїсь знаменитості і сказати, я хочу, щоб у мене колір був так, як у нього чи у неї? Так, можна. Можна. Береться спеціальна шкала Віта, вибираємо бажаний колір і тоді працюємо над ним. Хочуть світліші, робимо триетапно. Хочуть чуть, щоб так більш непомітно природніше. Було. Так, природніше було. Одноетапно, двоетапно. Тобто, бажаний колір ми отримуємо за один сеанс, за один похід? Так. Так, і бажаний колір. І наскільки часу от це все задоволення може тривати? Півтора року, два роки гарантія білосніжної усмішки. Причому, при тому, що після відбілювання пацієнт повинен дотримуватися білої дієти і ще 5-7 днів не вживати спеціальні харчові такі продукти, які дуже забруднюють нашу емаль. Якщо дотримається того, буде, наприклад, користуватися відбілюючими пастами, підтримувати, ну, досить, думаю. Буде довго. От про те, як потрібно піклуватися про свої зубки відразу після процедури, ми поговоримо після того, як покажемо нашим глядачам усмішки тих людей, яким вдалося, які скористались такою процедурою, і от тепер усміхаються на усі свої 32, 30, 34. Давайте дивитися. Такий ефект, як на світлинах. Ми бачимо його відразу, так? Відразу після процедури, не потрібно чекати там ще 24 години наступного дня, відразу. Да. Ефект ми побачили. От розповіли ви, що є ще такі правила, яких потрібно дотримуватись для того, аби той ефект справді зберігався якомога довше. Біла дієта, що це таке?
біла дієта. 24 години після процедури, прозора, так звана біла дієта. У нас ми вживаємо продукти такі, як курочка, рис відварений, картошечка, банан, не газована водичка, не холодне, не гаряче. Угу. От. Це по бажанню, хто може це витримати. І 5-7 днів ще ми не вживаємо з таких продуктів, як лохи на ягоди, забарвлені соки, те, що можуть дуже інтенсивно червоного кольору соки, червоне вино, чорнила кальмару, буряк, морква, наприклад, і чорний чай, зелений чай, кава дуже міцно, щоб було не міцної консистенції. Тобто те, що може пофарбувати. Да, тільки з молоком каву, наприклад, можна, або чай з молоком, якщо вже дуже. Зубки опісля стануть чутливішими? Я взагалі чула такий стереотип, що от ті, хто роблять відбілювання зубів, в них взагалі опісля зуби завжди будуть чутливими. Може проникати чутливість протягом 24 годин, коли пори малі зачиняються. Угу. Це після процедури, чому потрібна ця біла дієта, бо пори емалі в нас відкриті. От, ми мусимо її дотримуватися. І коли зачиняються пори емалі, ми можемо вживати всі продукти темного кольору і зникне чутливість, якщо ніде-ніде вона в нас проявлялася. Це ми втручаємося в природній процес, воно може так бути. Має Але у кожного індивідуально. Так, я бачу по своїм пацієнтів, по досвіду роботи, що в кожного індивідуально, через один, через двоє, там, дівчат, хлопців. Але все проходить, пори емалі зачиняється на наступний день, все проходить, всі задоволені, і мене це радує. А чи пам'ятаєте ви свій перший раз, от якщо говорити не про роботу, так, а коли ви захотіли от собі зробити цю процедурку, чи це все ж таки було пов'язано із професійною діяльністю, що ви захотіли, тому що планували цим зайнятися, і вже, відповідно, треба було випробувати на собі? Так, обов'язково. Це в першу чергу потрібно випробувати на собі. А потім вже, щоб знати, що відчуває пацієнт, що відчуває людина, це обов'язково. Це я не є, значить, експерт по відбілюванню зубів, якщо я собі в першу чергу це не спробувала. Звичайно, на собі тільки. А наскільки часу от ви собі робите? Як це було? Останній раз я робила 4 роки назад. І по можливості зараз мушу повторити. Ось. За 6 років в мене друге відбілювання. Ну, якось завжди немає коли. Але ну, мені білизни вистачає, і я не хочу так сильно виділятися. Де опановували цю справу? Де навчалися? Навчалася на спеціальних курсах. Відкрився у нас офіційний офіс американський в Києві. Угу. Beyond. І навчалася там, проходили курси по купівлі. Коли купуєш, спеціально навчають, 2 тижні угу. було навчання, а потім уже для себе вдосконалюєшся, вебінари, курси. Так, і розвиваєшся. Сьогодні реклама працює досить добре, я б сказала, інколи аж занадто. І от, окрім того, що можна звернутися до фахівця і ось зробити професійне відбілювання, можна придбати у крамницях зубні пасти, так, на яких пише, що вони з ефектом відбілювання. Точно, якщо будете тривало використовувати, ваші зубки посвітлішають. Або сьогодні ще от така новинка – смужки. Для відбілювання, які теж використовують різноманітні. Так, лаки, порошки. Це все дієво? Воно діє? Чи от це виманювання грошей? Діє. На 15 хвилин. Ось так. Відбілюючих паст в нас на ринку зараз в Україні немає. Угу. Сертифікованих... Тобто те, що пише? Ні. Не відбілює паста. Немає в нас відбілюючих паст на ринку в Україні. Ну, це ринковий якби, ход. І смужки ось ці, ні. що нічого? Ні. Ну, на 15 хвилин подія, потім ви щось скуштуєте, з'їсте, і воно вас забарується назад. Тобто, якщо ми хочемо змінити колір, то лише звернувшись до фахівця і ось таким так. чином, з змінитими так. процедурами. Так, бо це відбілюється середина, дентин, який міститься під емалю. Чи популярна сьогодні ця процедура на Волині? Так, я знаю, що ви працюєте не лише у Луцьку, так і у Ковелі працюєте. Чи звертається? Так,
Да, досить популярно. 6 років назад, коли я почала цим займатися, я сама з перших почала займатися власне цим апаратом Beyond Polius. І за 6 років так, дуже багато було пацієнтів. Зараз, звичайно, більш це поширеніше стало. Досить багато. Люди хочуть усміхатися щиро. Так. В основному дівчата. Дівчата, да. В основному дівчата, ну і є, звичайно, і хлопці, так, які дивляться за собою, люблять себе. В основному дівчата. Щоб стати вашим клієнтом, що потрібно зробити? Куди написати? Куди звертатися найкраще? Звертатись найкраще в Instagram, Direct, я завжди там. Viber по номеру телефону, по особистій домовленості. Для мене це краще буде. За скільки часу потрібно це робити, щоб, наприклад, от у нас сезон свят, новорічно-різдвяних, усі захочуть бути особливими, красивими, і щоб встигнути? Ну, зараз на даний час за місяць-півтора. За місяць-півтора? Да. Ну, це так, тривалий період. Угу. Луцьк і Ковель. Так. Де вас шукати там і там? В Луцьку я працюю в салоні «Бумонт». І в Ковалі медцентр «Сана», у нас такий є медичний центр «Сана», приймає там. І от таким чином наші глядачі мають можливість удосконалити свою усмішку. Ми, до речі, теж вирішили вас потішити. Так, сьогодні ще один день триває у нас розіграш сертифікату, так, на відбілювання зубів. Що потрібно для того зробити? Зайти на нашу сторіночку в Інстаграмі, підписатися на сторіночку, прочитати усі умови, відзначити друга подругу, які теж хочуть отримати класну білосніжну усмішку, і забрати ось такий сертифікат. І мені здається, що от перед святами та для себе в будь-який період це ідеальний подарунок. Так. Чому б і ні, не так. Потішити себе. Я дякую вам за те, що завітали. Зичу вам лише нових можливостей, професійного зростання у вашій сфері. Нехай усе вдається. І побільше вам усміхнених та задоволених клієнтів. Дякую.